Намет на круговій 47. Тут є декілька стільців, лавок, стіл, рукомийник, обігрівач, одноразовий посуд та засоби особистої гігієни. Одночасно тут може перебувати до 10 людей. Відкриють його, коли температура повітря сягатиме мінус 5 градусів та нижче. Як в корабельному, так і в заводському районі, там розраховано, там пункти обігріву, в тому числі там зроблено у вигляді ліжок. Тобто там люди, і практика минулого року показувала, і люди і ночували, десь до 10 осіб, що в корабельному, що в заводському районі. Йдеться про пункти обігріву тимчасового перебування. Щоб тут зігрітися та поїсти, ніяких документів, ковідних сертифікатів або медичних висновків не потрібно. Щоб стати клієнтом центру реінтеграції бездомних громадян, необхідно пройти низку медичних оглядів та здати аналізи. На зараз всі клієнти та персонал установи вакциновані. Даємо направлення для кожного клієнта. Він проходить медичну комісію, приходить до нас із висновками фтизіатра, дерматолога обов'язково. Висновок терапевт дає потім. Вони до нас приходять і ми їх приймаємо, якщо немає відхилень по медичній комісії. Тимчасові пункти обігріву працюватимуть в Інгульському районі тут, на Круговій 47, в Корабельному – на Новобудівній 1, в Заводському – за адресою Кузнецька 1/3. В облаштованому приміщенні є 10 койко-місць, стіл, теплі речі, сюди також привозять гарячу їжу та чай. В Заводському районі в тимчасовому пункті обігріву є 2 кімнати для чоловіків та для жінок. Зимній одяг, інколи просять літню, футболки, спідню білизну, і це ми даємо їм. В нас таке є. Люди і самі приходять, і швидка привозять, особливо коли заморозки. Ми приймаємо, а потім направляємо в центр відновлення. В лікарні швидкої робимо рентген, із центру відновлення приїжджає машина і забирає людину. Село Весняне. Тут знаходиться Миколаївський центр соціальної реабілітації відновлення. Сюди здебільшого потрапляють люди, яких знаходять на вулицях перехожі або привозить швидка допомога. Тут приймають і чоловіків, і жінок. Ольга Єрмакова тут живе більше 5 років. В мене така ситуація сталася. Чоловік помер, а його донька вигнала мене. І от я залишилась на вулиці, відморозила ноги та потрапила сюди. В квітні буде 6 років, як я тут. Мені подобається тут. Ми тут Біблію читаємо або інші книжки. Кіно нам показують, ну спілкуємось між собою. Нормально, якщо треба, то по кухні допомагаємо. В зимовий період тут людей більше. Окрім основної будівлі, є декілька дерев'яних будинків, де в морози також можуть обігрітися люди. На зараз ситуація з клієнтами в центрі реабілітації така. На зараз у нас 82 людини, серед них 30 жінок і 25 осіб з інвалідністю. Це все безхатченки, люди, які з вулиці. Також в районі міжміського автовокзалу планують встановити намет, розрахований на понад 100 людей, які там зможуть одночасно перебувати, говорить Сергій Василенко. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.